На вас накладатимуть руки і будуть переслідувати вас, і волочитимуть по синагогах і по тюрмах, каже Господь, до своїх учнів. Вас будуть переслідувати. Але коли вас приведуть перед правителем чи ще когось, і ви знаєте, що вам прийдеться відповідати, каже Господь, не плануйте наперед, що маєте казати, бо іменно в той час я вам дам мудрість, щоб ви говорили. Чому так Господь говорить? Господь хоче нам показати, що людські речі, вони є людські. Вони є проминаючі, і вони є тимчасово актуальні. Що я маю на увазі? Коли я наперед придумаю, що я маю казати, от мене запитають так, я скажу отак, мене запитають так, я скажу отак, привели, прийшов той час, коли треба сказати, засвідчити, і складаються такі обставини, коли то, що я планував, мене то не питають, а питають щось друге. Я такий, ой, розгубився, я до того не готовий. Господь Бог показує нам, що ми люди, і ми навіть не можемо нічого запланувати, бо не знаємо, як складуться обставини. Скажіть мені, скільки було планів 23 лютого, 22 лютого, плани на 25, на 26, а може навіть і далі? Але 24-го почалася велика та друга фаза війни. І всі плани раз і нема. Тому каже Господь, не плануйте так по-своєму і по-людськи, враховуючи всі. Так, ми повинні мати якусь ціль, мету, ми маємо мати орієнтир, куди я рухаюся, але це треба робити з Богом. Бо без Бога ані до порога. Каже Господь, на вас накладуть руки, будуть вас переслідувати, будуть вас волочити по синагогах і по тюрмах. І це дасть вам нагоду свідчити про мене. Кожна наша трудність, кожен наш тягар – це є нагода свідчити про Ісуса Христа. Це є нагода засвідчити про Божу доброту і Божу любов. А що ми маємо казати? Як ти нам слово даш, Боже? Як я тебе маю почути? І тут мені приходить на думку притчі царя Соломона, де він каже, навіть дурень, коли мовчить, виглядає мудрим. Найбільша наша проблема, що ми говоримо дуже багато всяких речей, які іменно через наш язик нам і шкодять. Найбільшу біду у цей світ приніс людський язик, який висловлював внутрішній стан спорченої людини і, як правило, дуже мало і дуже майже часом ніколи не підключав до цієї справи розум. Просто говорив що-небудь. Іменно ці речі приводять людину до дуже поганих наслідків. Оця примітивність діалогів, оці примітивні жарти, які показують людську не то, що недосконалість, а таку, знаєте, ущербність така. Людина виглядає як щось таке недороблене, тупе. Знаєте, кому це вигідно? Злому духові, щоб показати Богові, подивися на твоє тупе сотворіння.
Тому Христос каже: не говоріть марно ніяких слів. Бо за кожне слово будете відповідати. Коли людина робить дурниці, робить якісь недотепні жарти, вона підограє дияволові, щоби принизити Бога. Тому Бог каже: не плануйте, що маєте казати. Я буду до вас говорити. І коли ти станеш перед любій компанією, так думаєш: Господи, що я маю сказати? І чекаєш, коли Бог тобі скаже. Ну, як правило, поки чекаєш, то мовчиш. Оцей період, коли ти чекаєш, коли тобі що Бог скаже, це наймудріший період у твоєму діалозі. Щоби ти не наговорив дурниць. Знаєте, як побудована клятва Гіппократа? Не то, що всіх треба лікувати, і я мушу йти, бо я лікар, я мушу йти рятувати, і в мене клятва Гіппократа. Ні. Основна ідея клятви Гіппократа – не нашкодити. Не нашкодити. І так же само ми повинні у своєму житті використовувати слово – це дар Божий, це можливість спілкування. Через слово Бог творить, через слово ми утверджуємося у вірі. Бо віра через слухання. А якщо я слухаю, то хтось говорить. І коли я говорю, ви слухаєте. Через це слово ви утверджуєтеся у вірі. І тому слово має бути зважене. Воно не може бути пусте. Воно не може бути таке підпорчене людиною, бо тому що людина має спорчену гріхом природу. І якщо спорченість не усунути, то людина так помало зогниє чисто. І коли вона потім вже буде така геть чисто спорчена, то що би вона не говорила, усе буде смердіти отою спорченістю людської природи. І таких людей ви знаєте. Що би не говорив, сплошні дурниці. Тому думаємо над словами. І ще одна така важна річ, коли каже: і декому з вас смерть заподіять. Людина дуже боїться смерти, але скажу вам, що іменно смерть надає зміст життю. Якби не смерть, людина ніколи би не оцінила життя. Бо тільки тоді, що ти знаєш, що треба вмирати, ти задумаєшся, що треба ще то зробити, треба то зробити, треба пожити, треба від цього життя скористати, щоб послужитися ближньому, щоб для себе послужитися. Смерть надає життю зміст. І тому Христос каже: я смертю смерть подолав. Як то так, Господи? Бо вмираючи, тут ми народжуємося во Христі. Ми, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. І хто в Христі вмирає, той в Христі і воскресне. А якщо ви будете вмирати у своїх пустих словах, пустих балачках, то ви так само, у смітті перебуваючи, у смітті і воскреснете. Ось що Господь Бог хоче сказати нам в сьогоднішнім Євангелії. Моменто море. Це такий був спосіб привітання в одному з монастирів. Моменто море, що означає: пам'ятай про смерть. Пам'ятаючи про смерть, відновлює в собі зміст життя.
знаходимо красоту життя. І не треба боятися смерти, треба спішити жити. Жити. Жити повноцінним життям. І коли в вашому житті є Господь Бог, ця радість буде повна, і ця радість покликана до вічності, бо вмираючи в Христі, ми у Христі і воскреснемо. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.